Європейський банк реконструкції та розвитку зачиняє 5 із 7 офісів у Росії через заборону на нові інвестиційні позики в РФ. За словами представників Євробанку, до кінця березня припинять свою роботу відділення у Єкатеринбурзі, Красноярську, Ростові-на-Дону, Владивостоку та в Самарі. Працюватимуть лише офіси у Москві та Санкт-Петербурзі, які опікуватимуться давнішніми інвестиційними програмами. І нагадаю, 2014 року ЄБРР запровадив заборону на інвестиції в РФ через агресію Кремля проти України.